Цього песика пацієнтка дитячого туберкульозного санаторію «Новостав» Катерина отримала з рук столичних благодійників. Тепер її дозвілля стане цікавішим, ніж досі. З нею можна грати в різні ігри. Наприклад, можна гратися з моїми подружками, з тваринками. У мене є багато собачок, коти, рибки. Іграшки, книжки та апельсини. Благодійники роздають гостинці, а дітлахи у цей час співають та розповідають вірші. Усі ці заходи відбуваються з нагоди Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Дуже багато проблем, пов'язаних таким здоров'ям дітьми. Ми дуже багато друкуємо таких матеріалів, щоб дійсно діти наші були здорові. Переймаємося здоров'ям дітей, і тому я сьогодні тут. Гостям показують роботу лікувального закладу, знайомлять з медперсоналом та демонструють можливості обладнання. Трошки побавилися, позаймалися, були присутніми пацієнтами у стоматолога, у масажиста, подивилися мікроскоп, хто захотів. Це дуже так профорієнтаційно і дуже важливо, що це все працює. Я б з п'ятибальної системи поставила колективу 5+. Тепер у санаторії очікують на візит небайдужих до проблем туберкульозу з Нідерландів та Швейцарії. Керівник закладу зазначає, фінансування бракує, але спонсори та благодійники ніколи не відмовляють. Зокрема, до кінця березня тут планують закупити новий апарат для лікування легень. Він дуже корисний буде, і ми тим самим розширимо, методи лікування, які набагато дешевші, чим медикаментозне лікування. А це дуже великий ефект видає при лікуванні такого континенту хворих дітей, як туберкульоз легень. У лікувальному корпусі нині функціонує кілька палат, де діти здобувають освіту. Простіше шкільні кімнати. А от 1 вересня, сподіваються тут, пацієнти санаторію зможуть сісти за нові шкільні парти. Це за умови, якщо вдасться знайти ще 400 тисяч гривень на добудову навчальних корпусів. У цих приміщеннях позаду цьогоріч має з'явитися повноцінна школа. Окрім навчальних кабінетів, керівництво закладу хоче відкрити ще й бібліотеку та комп'ютерний кабінет. Вже вдалося досягнути попередніх домовленостей зі спілкою будівельників, яка погодилася допомагати безкоштовно. Тим часом новий житловий корпус на 20 місць вже готовий до здачі. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».